захистити десант від куль та мін, швидко доправити бійців до місця виконання задачі, не злякатися бездоріжжя, спеки та холоду. З усіма цими завданнями невідмінно справляється колісний повнопривідний бронеавтомобіль «Бушмастер». Перший «Бушмастер» презентували в Австралії ще наприкінці 90-х. Бронеавтомобіль розробляли у першу чергу для пересування австралійськими пустелями. Але машина добре пристосувалася і до роботи в українських лісах. Австралійські «Бушмастери» добре зарекомендували себе в підрозділах десантно-штурмових військ під час наступу на Харківщині, зокрема на Ізюмському напрямку. Це відео зняте півтора місяця тому, саме коли українська армія звільняла від рашистів населені пункти Харківської області. Героям слава, хлопці! Австралія, сенкіо! На даний момент «Бушмастер» є чим сравнити. Машинка доволі така, капсула надійна. Дякуючи такій капсулі, такій броні і... Тому що машинка може видержати 8 кілограм тротила. Це досить результат для бойової машини, досить добре. На підтвердження того, що машина добре тримає удар і надійно захищає бійців усередині, ось ці сліди від кулі на броні одного з бушмастерів, який використовують наші захисники на передовій. Ми виїжджали з міста Лисичанське, був у нас випадок. Міна прямо біля колеса розірвалася, 82-го. Колесо хоч і пошматувало, але ми доїхали своїм ходом, осколки витримало, особовий склад залишився весь живий, неушкоджений. З власного досвіду 82-го міну витримало, і 120-та міна прилетіла ззаді на іншому «Бушмастері». Двері витримали, майже притул прилетіло. Лише скло пробило, але наскось не було на виліт осколки. Тобто особовий склад лишився без сил. Втім, «Бушмастер» – це не лише про безпеку. Бійці кажуть, усередині комфортно і у спеку, і у холоди. Кондиціонер, що немало важливо літом, плюс обігрів. Ну, вмістимість, дивіться, яка. Сідушки м'які. Попри те, що австралійський БТР у першу чергу призначений для транспортування особового складу, наші воїни зможуть прийняти бій, навіть не виходячи з машини. Модуль наразі у нас встановлений кулемет 7,62, а також гранатомет МК-19 ставиться. МК-19 досить непогано себе зарекомендував, ми вели ним бої. Він на 2 кілометри, 200 метрів можна ним кидати гранати. І дуже висока точність у нього і скорострільність. Бойовий модуль дуже відрізняється дуже високою точністю і теплозінним прицілом. Стріляли на метрі 800, попадали в консервну банку. Ну, чудова надійна річ. Дозволяє вести вогонь всередині, саме так. Наводиться зі середини, камера зуму дуже хороша в нього. Вести вогонь з нього дуже зручно. Єдина особливість, до якої нашим захисникам треба певний час звикати – кермо, розташоване з правого боку машини. Дякуємо народу Австралії за такий подарунок. Перемога буде за нами. Ми боремося фактично заради цілого світу. Євген Онопрієнко, Олег Плаксій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».